У маленькій хатинці, у тихім куточку, мати спить і дитина маленька, у віконце очіне линуть садочку, урочисті пісні соловейка, мати спить над колискою сина схилившись. Певну пісню малому співала, а тепер як приспала його, утомившись, край його і сама задрімала. Спить маленький матусу на руку, щільненько обняв рученята дрібні. Перед ним красні мрії снуться легенько, невиразні, але чарівні. І крізь сон йому чується спів соловйовий, тонкі пахощі квітів садочку. У віконце вривається леїт майовий, промінь місячний гра на видочку.